З нами Олександр Коваленко. В цій студії військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Давайте поговоримо з вами про те, що наполохало вчора, принаймні, соцмережі. Мабуть, ви теж бачили заяву 3-ї штурмової бригади, які сказали про те, що росіяни підготували групування для наступу і виходу на кордони Луганської області. Одночасно розлетілася ця новина і в соцмережах, і слідом за нею пішло пояснення від, значить, хто це говорив. Це говорив Назар Волошин, це Хортиця, і вони сказали про те, що не варто панікувати через такі повідомлення, що там все під контролем. Як ви поясните, що відбувається станом на зараз на Луганщині, і чому таку заяву, власне, зробили бійці 3-ї штурмової? Ну, вони констатували факт. Вони констатували факт того, що росіяни накопичують ресурси, готуються для прориву на Борову. В напрямку Борової це неодноразово відбувалися спроби росіян прорватися. Для них є це важливий напрямок. І те, що вони будуть готуватися це продовжувати, ну так, це логічно. Це війна. Вони будуть продовжувати намагатися просуватися в тому напрямку. Третя штурмова безпосередньо акцентувала увагу на тому, яка кількість сконцентрована ворожих сил, близько 10 тисяч для цього прориву, скільки техніки, одиниць і так далі, і таке інше. Те, що цього робили панику, в першу чергу або ЗМІ, або цивільні, а не військові, тому що військові до такого готові. Група військ «Захід», яка зараз оперує на Лимано-Купінській вісі, це приблизно більш ніж 80 тисяч особового складу. І там найбільша кількість танків серед усіх по всіх плацдармах, більш ніж 1000 одиниць, тому що там знаходиться перша танкова армія в складі групи військ «Захід». Отже, що змінилось на Лимано-Куп'янській вісі за цей час? Вони Сіньківку більш ніж як півтора роки не можуть взяти таким потенціалом. А зараз влаштовують якусь хвилю з 10 тисяч. Сили оборони України готові до зустрічі ворога. Це перший момент. Другий момент. Напрямку Борової є лінії оборони та рубежі, які вони неодноразово, росіяни, не могли прорвати. Отже, це, ну, називемо це так, це буденна ситуація, яка час від часу виникає. Угу. Як ви порадите взагалі українцям, це таке, знаєте, помічне від вас схочу, як від військового експерта, як реагувати на такі повідомлення? Бо я дійсно погоджуюся, ось вчора пішли перепости такі в соцмережах, значить, рятуйте, Луганщина, все. Ну, і дійсно, ну, цивільні хвилюються, всі хвилюються. Як реагувати? Ми дивимося на офіційні повідомлення від... Ну, від кого? Бо це ж, ну, 3-я штурмова, власне, сказали, окей. Ну, коли ми чуємо «рятуйте Луганщину», давайте бути відвертими та максимально чесними. Від Луганщини залишилась повноцінно тільки Білогорівка, яка тримається. І невелика ділянка на західній адміністративній межі Луганщини, яка межує з Харківщиною. Тому, якщо говорити, робити якийсь хайп, то треба, мабуть, говорити «давайте рятувати Донеччину». Це якось більш доречно. Особливо, що найбільш гарячі та найбільш екстремально небезпечні там напрямки – це Покровські та Краматорські напрямки. Що ж до Луганщини, ну, в принципі, якщо роблять офіційні заяви люди, які володіють інформацією, то вони їх роблять професійно. Якщо їх роблять люди, які далекі від цього, і які саме знаходяться під впливом емоцій, на жаль, іноді це стосується навіть і журналістів, які... іноді, ну, скажімо так, м'яко кажучи, непрофесійно подають інформацію, намагаючись на себе брати обов'язки людини, яка розуміється на якісь на тактичному або оперативно-тактичному рівні в ситуації. Ну, це не комільфо насправді. Знову ж таки, про що повідомляла 3-я штурмова? Про те, що росіяни готуються до наступальних дій. Це факт, це факт. Він відомий. Те, що з нього гіпертрофували усі сторонні, ну, це, м'яко кажучи, мінус нашому інформаційному простору, який навіть вже на 3-й рік, не те, що саме повномасштабної війни, не те, що казати вже про 10-й рік гібридної війни, а продовжує мати ось такі прогалини та недоліки.
Почули. Дякую, що роз'яснили. Будьмо, друзі, уважними і стежимо за тим, що відбувається, і вмикаємо, як то кажуть, критичне мислення. Давайте поговоримо про напрямок Покровський. Ми неодноразово в ефірах останнім часом говорили саме про цей напрямок, говоримо про те, що там ситуація напружена, і ось про цю дорогу життя, так, траса Костянтинівка до із Костянтинівки до Покровська. Можете нам пояснити, що там відбувається, як ви оцінюєте цей напрямок, наскільки він небезпечний і загрозливий для нас зараз? Ну, це і є найбільшою проблемою, тому що Покровський напрямок, він вкрай на сьогодні екстремальний з подальшим розвитком подій, тому що росіяни, вони, по-перше, продовжують формувати на південь від Очеретина для себе досить такий великий буфер безпеки, який буде межувати по лівому берегу річки Вовча та Карлівського водосховища. І, скажімо так, там зараз зосереджено найбільш боєздатні бригади зі складу групи військ «Центр» та декількох загальновійськових армій. Другої загальновійськової армії, наприклад, 41-ї, 90-ї танкової дивізії. Тобто потенціал, на жаль, в них є. Але ще більш небезпечним є північно-західний напрямок через Воздвіженку. Після того, як вони захопили Нову Олександрівку, вони спрямували весь удар на Воздвіженку, а це вже фактично вихід на трасу 0504, та ту саму, яка є логістичною артерією між Покровським та Костянтинівкою, і фактично Часовим Яром. Перерізання цієї логістичної артерії, не скажу, що це буде смертельно, ні. Але це викликає серйозні логістичні ускладнення, тому що доведеться збільшувати плече підвозу, доведеться використовувати шляхи, які не настільки пристосовані до забезпечення в максимально зжаті строки. Тобто це найбільш зручна логістична артерія по забезпеченню цілого фронту. Тому і росіяни намагаються вийти на неї більше, аніж розпочати, наприклад, рух по 0511 на Покровськ, або відкривати новий фронт, наприклад, напрямок на Турецьк, або діяти іншими якимись на інших якихось ділянках більш активно. Для них основна зараз мета — це перерізати 0504. Це, знаєте, я дивилася, читала інтерв'ю військових, які там стоять, і вони писали про те, що ми там вже третій рік стоїмо, власне, на цьому напрямку, і вони говорять от те, що й ви. Альтернативні шляхи, якби, постачання ми знайдемо. Тобто виходимо на те, що це, якщо з'явиться повідомлення, що навіть вони там щось перерізали, це не означає, що ми за цей час не придумали якусь альтернативу. Правильно ми розуміємо? Ні, це не означає, що там війська будуть знаходитись в ізоляції, без забезпечення, це не означає. Але альтернативні шляхи, вони менш зручні, та це більше плече підвозу, більше часу на це йде для забезпечення. Тобто вигідна позиція цієї логістичної артерії саме в тому, що вона цілком та повністю може на форматі автомагістралі забезпечувати широку полосу фронту. А так вона буде розрізана, і Краматорський напрямок, наприклад, він залишиться без такого забезпечення. Розібралися з цим, дякую, що пояснили. Пане Олександре, давайте поговоримо про Харківщину. Зокрема, вчора надвечір голова ОВА Синьогубов сказав про те, що в Вовчанську, як і попередні тижні, лінія фронту стабілізована. І він говорить про те, що в місті цілодобово точаться бої. Це свіжа інформація від нього. Що вам відомо по ситуації на Харківщині? Яка там обстановка зараз? Сили оборони України продовжують операцію з системних контратак. Якщо говорити про локацію Липці, то переважно там контратакуючі дії виконуються в районі Глибокого, село Глибоке, а також біля цього села. Можна говорити, що в районі села Глибоке ми змогли повернути частково частину села під свій контроль, а також декілька позицій саме біля нього. Вовчанська, переважно бої ведуться в міських умовах, північ міста, північні сектори, частково центральний сектор. Росіяни, згідно з тією інформацією, що є навіть в відкритих джерелах, частково заблоковані
не частково, частина росіян заблокована на реакторному заводі. І так до них і не змогли пробитися підкріплення, прорвати їм можливість вийти за межі заводу. І Сили оборони України, до речі, в самому місті Вовчанськ повернули також декілька позицій по декільком вулицям. Отже, росіяни втратили там ініціативу і зараз вони знаходяться в стані, ну, скажімо так, стагнації. Але відомо, що вони виконали перегрупування в Білгородській області і не тільки, а також були підсилені декількома новими підрозділами зі складу, наприклад, 810-ї окремої бригади морської піхоти. Це група військ Дніпро, і вони діяли в районі Кринок раніше. Також раніше туди були передислоковані 883-я окрема десантно-штурмова бригада і 155-та ОБРМП. Це Кураховський напрямок та Краматорський напрямок. Фактично можна говорити, що вони підсилюють свої можливості для продовження наступальних дій і може бути друга хвиля наступу. Почула, це з приводу, у мене якраз відкритий Форбс із посиланням на українських військових. Вони говорять про цифру 400 військовослужбовців, які опинилися в оточенні. Ось така цифра, 400, ну це майже півмільйона. Це, як ви оцінюєте таку цифру? Досить забагато. Півтисячі, перепрошую, не півмільйон. Якось забагато для штурмової групи, скажу чесно. Тому що та інформація, яка раніше була в відкритих джерелах, вона стосувалася диверсійної групи, яка зайшла на агрегатний завод, а потім вони змогли там закріпитися. На самому початку ще наступальної операції росіян на Харківщині. І тоді їм було ще передано підкріплення. Я не впевнений в кількості в 400 особового складу. Не впевнений, що там саме така кількість, тому що забагато для диверсійної групи та підкріплення ДРГ. Але я думаю, що там як мінімум не менш роти. Тобто те, що там може бути не менш 100 особового складу, це точно. Почули, а якась загроза для Сумщини станом на зараз, пане Олександре, є? З огляду того, що відбувається на Харківщині, загроза мінімальна. Ну, тобто мінімальна, я навіть скажу так, якщо б вони мали можливість, і для них це відігравало б якусь роль розпочати ще один фронт, Сумський, наприклад, фронт, то вони повинні були б це зробити набагато раніше. Тому що зараз це розпочинати немає жодного сенсу. Навіть ресурс деяких підрозділів групи військ Курск використовується зараз в Білгородській області для підсилення Харківської операції. Їм не вистачає власного ресурсу, щоб продовжувати Харківську операцію. І вони беруть з інших груп військ. Тому відкривати ще один фронт, ну це навіть російський генералітет розуміє, що це виснаження ресурсу надмірне. Вони і так виснажують, розпорошують сили, а так ще збільшиться це розпорошення. Угу. Почули, дякую, що розказали нам так докладно по напрямках. І все ж таки хочу повернутися до атаки сьогоднішньої нічної, так, атаки ворожими дронами. Я побачила у вас повідомлення, що ви порахували, що ця атака тривала 7,5 годин. І ви на це звертаєте увагу. І питання в мене теж буде, щоб ви пояснили нашим глядачам, в чому тут проблема 7,5 годин. Це, ну, занадто довго, так, тримати в напрузі країну. Як ви поясните таку ситуацію? Пояснюю тим, що нам не вистачає засобів перехоплення дронів камікадзе. Тобто в нас досить високий показник їх знищення. Це правда. Це майже 90 і більше відсотків. Інколи навіть 10 з 10, тобто 100% знищення. Але проблематика полягає у тому, що вони можуть знаходитись в повітряному просторі України по 6 годин, по 7 годин, цієї ночі 7,5 годин. Тобто це для об'єкту, який є дозвуковим, який рухається не на такій швидкості великій, там 150-180 кілометрів в залежності на годину, в залежності від фази польоту, перехоплення його
не повинна бути на таких відстанях, на таких площах та так довго тривати. Отже, не вистачає засобів. Те, що наші сухопутні групи перехоплення працюють на відміну, це правда. Але є і невеличкий нюанс. Коли дрон камікадзе залітає в зону, де не можуть проїхати сухопутні групи перехоплення, і там, де відсутні засоби протиповітряної оборони, йому ніхто нічого не зробить. І росіяни саме так зараз і будують свої маршрути, траєкторії польоту дронів. Вони це враховують. Тому, в принципі, нам треба відштовхуватись не тільки від питання збільшення кількості ППО і груп перехоплення, а й нетрадиційних методів перехоплення з використанням легкої авіації. Я не кажу про поршневу, це не варіант, турбогвинтова авіація або дрони-перехоплювачі саме для Шахет-136. Ну, а у нас ці ресурси є? Ну, це вже не є таємницею, тому що воно з'являлося в ЗМІ. Наприклад, в Одеській області знедавна використовують легку авіацію для перехоплення розвідувальних ППЛА. Але вона не настільки підходить для перехоплення дронів камікадзе Шахет-136. Тобто перехопити Орлан-10, там так, це можливо. Перехопити Шахет-136 – ні, недостатньо вогневої потужності. Тут потрібен турбогвинтовий літак. Це може бути як… Ну, найкращий, якщо розглядати, це може бути або Супер-Такано, або Бронко. Всі вони є у наших міжнародних партнерів. Або це можна використовувати ударні гелікоптери, за якими також треба… робити запити міжнародним партнерам, причому не найсучасніший для цього потрібен навіть «Апачі». Це може бути і навіть більш легкий ударний гелікоптер типу «Вайпер». І це цілком реально. Пане Олександре, враховуючи те, що дрони відшастили цієї ночі по території України, чи можемо ми припустити, що найближчим часом Росія готується до атаки, до потужного ракетного обстрілу, до комбінованої атаки? Тобто це до того, чи накопичують вони ресурси свої зараз? Вони постійно накопичують свої ресурси для того, щоб нанести ще один удар, ракетний удар по території України. Коли він буде, ну тут тільки в генштабі російських окупаційних військ можуть відповісти, це там у них всі плани. Але те, що цей процес він постійно відбувається, і вони не відмовилися загально від своєї мети нанесення ударів по нашій енергетичній інфраструктурі, по аеродромам, по цивільній інфраструктурі, безумовно, ці плани в них завжди актуальні. Почули. Дякую вам. Дякую за аналітику. Олександр Коваленко був з нами на зв'язку. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».